Сучасні бічні навантажувачі використовуються для прибирання відходів у дедалі більшій кількості міст. Особливо під час руху заднім ходом і за відсутності помічника водієві потрібна технічна підтримка, щоб він міг бачити задню частину навантажувача та зону завантаження. За допомогою системи камер O3M компанія IFM пропонує рішення, яке не тільки запобігає зіткненню із задньої сторони навантажувача, але й також забезпечує моніторинг бічної зони завантаження. Система допомагає водієві під час руху заднім ходом. Це означає, що водій вчасно попереджується, якщо хтось наближається до навантажувача. Велика перевага системи полягає в тому, що вона не тільки попереджає, але й навіть зупиняє навантажувач, якщо водій не встигає зреагувати вчасно. Крім того, система має ще одну перевагу. Вона контролює не тільки задню частину навантажувача, але й процес спорожнення сміттєвих баків. Такі ж функції застосовуються і для руху заднім ходом. Зона відстежується, водій попереджається про небезпеку, і якщо він не реагує вчасно, рух припиняється. Це допомагає уникнути небезпечних ситуацій. Система O3M визначає небезпеку і може активно втручатися в процес керування. Контролер вбудовано в корпус датчика. Контролер можна конфігурувати в кілька етапів за допомогою простого використання системного програмного забезпечення. Таким чином, компанія IFM пропонує економічне рішення для більшої безпеки, яке може використовуватися для різних типів навантажувачів. IFM. Close to you.